Боже, святий, кріпкий, святий, безсмертний, помилуй нас. Будьмо уважні. Премудрі, будьмо уважні. Ти, Господи, захорониш нас і збережеш нас від роду цього і повік. Караючи покарав мене Господь, та смерті не передав мене. Ти, Господи, захорониш нас і збережеш нас від роду цього і повік. Премудрі, до євреїв послання святого апостола Павла читання. Будьмо уважні. Ти, Господи, на початку заснував землю, і небеса діло рук твоїх. Вони зникнуть, ти ж перебуваєш. Усі, мов одежа, постаріються, ти їх неначе одежу згорнеш, і немов одіж вони зміняться. Ти ж той самий, і літа твої не скінчаться. До кого з ангелів він коли мовив: сідай праворуч мене, доки не покладу твоїх ворогів під ніжком під ногу. Хіба ж не всі вони службові духи, що їх посилають до послуг тим, які мають унаслідувати спасіння? Тому ми мусимо вважати дуже пильно на те, що чули, що, бува, нас не збило з шляху. Бо коли слово, оголошене ангелами, було таке важливе, що всякий його переступ і непослух тягнув за собою справедливу кару, як утечемо ми, коли занедбуємо таке велике спасіння? Його спочатку проповідував Господь, і воно було нам підтверджене тими, що його чули.